Сьогодні наша держава не має стратегії розвитку міста Львова. Всі навколо нас мають, ми не маємо. Ми не знаємо, куди йдемо, як маємо жити, з ким дружити, що будувати. Ми не знаємо в державі, не знаємо по містах, нічого. Це вірно. Львів перший напрацював цей документ. Звичайно, що він ще буде на обговоренні громадському, ще будуть депутатські корпуси будуть говорити. І ми, я думаю, за якийсь місяць ми приймемо цей документ.